сніг у нашому південному місті – нечастий гість, та й гіру з типу якось не видно. Мабуть, всупереч цьому Миколаїв виростив цілу плеяду фристайлістів. Найуспішніші з них неодноразово представляли Україну на різних змаганнях, у тому числі і на Олімпійських іграх. Зараз у Кореї миколаївець Олександр Абраменко. Ось у цьому будинку мешкають його батьки, а ми йдемо до них у гості. Олександр Абраменко – володар малого кришталевого глобуса з лижної акробатики. Кращий фристайліст України, вважається фаворитом Пхьончхану 2018. Але в дитинстві був звичайним миколаївським хлопчиськом, хоча й доволі самостійним. Я дуже часто вспоминаю по цьому поводу Ніну Іванну, нашу учительницю англійського язика. Она у нас соседка, живет в третьем подъезде. Ну и вот я как-то иду, она говорит: «Ира, это правда?» Я говорю: «Нина Ивановна, что такое?» Она говорит: «У нас был урок рассказать о себе, как начинается ваш день». Ну, Саша встает и рассказывает: «Я там встал, пошел умылся, там зубки почистил, там пошел поставил чайничек, сделал себе бутербродики, покушал, оделся и пошел в школу». А Нина Ивановна спрашивает: «Ну а что мама в это время делает?» «А мама спит». Вот Нина Ивановна говорит: «Ира, это правда?» Я говорю: «Ну, а что тут такого?» То есть я, он у меня был самостоятельный, приучен был самостоятельно все делать. Ірина Анатоліївна згадує, лідерські якості і прагнення до творчості виявлялися у Сашка з маличку, навіть при виконанні звичайних домашніх справ. То он у меня был приучен к самостоятельности, поэтому да, он когда дома, он любил там что-то приготовить, даже он говорил: «Мама, сделай мне там на блинчики, я пожарю». Я все время, ну, маленький еще, говорю: «Ой, Саша, ты мне тут сейчас грязь разведешь». Он: «Нет, сделай». Вот он у меня такой упертый, то есть вот он, если что-то решил, то лучше сделать. А ще Олександр був активною і допитливою дитиною, ані хвилини не міг сидіти на місці. Саша сам по собі по натурі дуже енергічний ребенок. У нього енергії було стільки, я не знаю, куди він його черпав, так молодець, дуже багато енергії було. І от йому потрібно було її кудись, щоб не шкодити, от треба йому було кудись. Тож батько вирішив віддати сина до спортивного гуртка. Я як сам футболіст, я його все тягнув на футбол. У меня знакомые тут и в Торпедо в школе, и в Станово, Николаевском, это тоже зад. Я отвел к тренеру футбольному. Саша довольно так ничего нормально, как, ну, показывал результаты хорошие и все прочее. Он даже тренировался с командой, которая на год его старше была. Але футбол не зацікавив майбутню зірку українського фристайлу. Зовсім скоро хлопець залишив тренування. Мне позвонил тренер, говорит: «А где же Саша?» Я говорю: «Как? Ходит на тренировки». Он не ходит уже 2 недели. Ну, я вечером прихожу после службы, начинаю узнавать. Тут мама сразу становится, Саша становится и объясняет мне так, что просто ему этот не интерес. Мудрий татусь із розумінням поставився до рішення сина і запропонував йому відшукати нове заняття до душі. Так у житті малого Сашка з'явився фристайл. После этого времени проходит, короткое время прошло. Я пришел со школы такой с интересом рассказывать, что вот приходил вот этот, кажется, тренер его первый, Германсон. Я говорю: «И как он вас отобрал?» Он говорит, заставил всех деток на канате подняться вверх. И это. Он говорит: «Вот кто смог до верха далися спуститься, то он записал». Тоді дорослі і не підозрювали, яким небезпечним видом спорту займається їхня дитина. Ну, гімнастика. Я ж не думав, що до такого уровня там і все там, ну, пошалили, по бусям поскакали, там, на перекладині попотягувались. Я не думав, що там до такої степені буде сложно. Ось такими були перші кроки Олександра Абраменка до олімпійського п'єдесталу. А про його змагання та перемоги ви дізнаєтесь у наступному випуску.